мене сюди взяв. Я її ще викину. Викидай. Вже взяв оружие, я зараз буду прокочувати. А ще дірка. Хоп. Ух. Це тут я контрабанду тут брав, всіх нас сходили. О, де? Де ти двері? Вибіг, я далеко. Ось у, бачиш, це контрабанда туля на столі. Та вона нам не треба, хай лежить. Хоча можна взяти та продати, але... Може хтось прискакає. А, то бронік на другому Б. Ну це треба перестрибати. Треба якусь зброю взяти прокочу, я то я щось виберу. Там, що там, пістолети вже треба. Тихенько. Підкочую. Підкочую, закочую. Тут є цитадель. І це в цитадель. О, треба взяти завдання ось оце. І зайдемо в цитадель. Може в цитаделі буде. Щось я підвезу. В сейфі тому здорово, може відеокарта. Чи репо. От забіг, побачив мене і цього відеору. Думаю, ну я нахер, та тікай. В цьому домі відеокарти можуть бути. Де ж там чи там? А в цьому це де? По-моєму, я в ньому находив. Там ти золото, мабуть, находив. А ні, золото ось в цьому. Ружам тутай. Коротше, я біжу по золотанню. Контракт на сейф тутай. А сейф у цитаделі буде. Тут боти починають гасити. Тут же ж і люди вже повинні. Та тут усі повинні. Хто там кричить? Бот? Це середній рюкзак, я тут. Ресалка. Ну я візьму ресалку і рюкзак візьму. Мені тільки пістолета треба. Так, так. Треба. Великий рюкзак. Кому треба? Мені. Все, я призначив. Щоб я не вертався. Я, коротше, подійшли далі. Зараз підемо. Іди, або давай, ти далеко, я візьму. Означаємо скритку ворога на мапі тактичній. Прийняти її завартість. Ось все одно в цитадель туди треба бігти. На. Куди? Я побіг у цей синій дом, труси. Синій, ну там... щось таке буває. Та вона, звісно, я знаходжу відеокарту навіть в простих оцих халупках колись. Це як... Ну, клейок. Да. Раз на раз не попаде. Зажигалки там мені шукаєте. О, зажималки. Вже. Крем для туля рук надо вже чи не надо? Не, може ми зв'язуємося. Зібрав? Тільки щось дозбирав. Та давай, щось там. Так, я відчиняю сейфа. Зараз будуть боти. Чи ви вже... А хто це тут був? Просто... Хтось з цитаделі був, не? Ультра-1, дорогі посілки збіжають в вашу сторону. Це ще сирена на всю карту. Це я тут сам колись
не колись ось на дню. Ростов їх нахер всіх. Стрибав туди-сюди. А я знаю, що зробив? А я зробив отак. Я пам'ятаю, що я робив. Я не тут був, я виліз на гору ось. Я згадав. Толя, виходь отсюда. Вилазь на здание, понял? А сейф сюди достаєш. Я вспомнил, думаю, як його так сховатися в тих ботах, що... О, хтось лазером світить. Хтось лазером світить. Боти не світять його. Чи, а, світять. Тільки вони лізуть ці по драбині зараз. А то дійде я тут поки. Це вже бронірований лізе. Ще трошки давай відчиняйся. О, тут рюкзаків аж два. Кому великий рюкзак, сюди йдіть до сейфа. Мали тут трохи лупу. Мало цей броні. Броні нема. Виносю, не знаю. Так, значить, що біжим? Біжимо? Куди ми біжимо? Те здання. А тут немає, не по. Треба бігти аж сюди. Маме ту пояст. Воно машина. Чого, вона зірвалася, е? Да, зараз. Згоріла. Там машини нема. Mam tu maskę przeciwgazową. Maskę przeciwgazową. Bezpieczała, co że tu co? Nas tutaj proskanierują. Кожну кибітку перевіряти, це, звісно, довго. Саморез. Зестав до самореанімації, тут. Не тре? То я візьму, хай валяється. Хай валяється. Вилазь, не хочеш. Який боже пістолет надо це? Шприц? Так. Нема. У мене один.
Przecież na pół. Na półniczkę. Masło z dołu. Żywołki nie słyszę. Proszę? Слышу за живолки девиз. Так я все. Не реагирую. Раз. О, зайшов. Понизу. Зарази натягаю. Надсюнгаю вроги посилки. Тут нема. Ключи отвертки. Оце тут я не знаю, в цьому районі чи щось є. Ти туди сідаєш, ні? Ти давай розту нас. Машина якась приїхала напротив, видите, бота. О, це щось таке. Наверное, тут уже. Jestem pod ostrzałem! Туля, череп, все. Міняю череп на відеокарту. Посилайте. Це ж на капусту ніхто й не дивиться. Що ти так чистили? А, це вже. Це два черепа, да? Зараз получається. Нічого собі. Це мені бувало. Один напроти одного, воно був зажав. Так, я зараз злітаю в магазин. Чи вам теж в магазин треба, то полетіти. Побував. Взять броні, хай би. Аспірин, Богдан, надо там? Ні. А що там треба? Аспірин? Ацетон, по-моєму. Ацетон і ще якусь херню. Ціплаксон чи херню. Це я вже щось питаю. Це я був. Що то не сильно я тобі все провірю, але вони щось купили та й побігли. Казав зажигалки чи і флешки не треба? Ні, зажигалки.
Traktora desu. Kopcie mu na tym. Nenaru. Leci ogłuszający szlak! Slip pod tu, czy kiedy? Так, куди їдем? Друге, да ну поїхали ще туди. Де те здання? А де воно аж. Ой, не, боже, вб'є нах. Короче, поїхали. Ще ж одне те так похоже. Тільки воно аж оце тут сколо. Або воно ось оце та делью. Твердже означена. Все познав. Та машина їх ще не розбомбили, чи вона вже згоріла. Сюди зайти тут, чи ви там були? О, тут якийсь покрикун. Відкрито. Флешки, кажеш, не треба. Так, не треба, треба саме швидко. Камазом прийдеться, да? Бо те, що згорів, ні? А ні, цілий. То давай вже цей, бо ти камаз, це таке гам. Не так довго. Богдан, ти де? А це люди все. Це люди. Звалив вона. Да? Да. Де він? Не бачу. Ну це машина більше одна приїхала. Воно в домі, воно ще біжить. Це ви когось там розстріляли, да? Так? Да, тушу сюди. Ще де? У домі. Оно. Ні, бот. А ти це як активовано? Воно на криші є, бот, ти збігай. На тому, так? Да? Наверху. В здані. Де, чого не відключає? Сейф є, парк, тиші за вартощ. Коротше, дивіться акуратно, на криші десь там було. Якщо не спіхало, воно. Воно, внизу. Де? Там, де я лежу, внизу. Воно спіхало, пані Бросовська. Ось ти, бля. Чи що? Чи це люди? Люди. Да? Да. І він побіг. Він наверху Зай. Десь біг. Він десь тут тільки що ж бігав. Та тільки. Добре, що осланялим чи дубсько. Контроль. Ти де? Богдан. Все. А ти ж ти мертвий Богдан, да? Ні, а, подожди. Мам че. Ведь боти бігають. Там ще щось біжить. Ультра-1, поближу знайдує ще оператор. Взивам вже боти, так що подивляйся. Не дадуть спокійно зробити. Люди?
Nie, bo... Dziękuję. Skiki ich 4, 5. Tak, ja wiem. Калаш. Чий жетон понагрібали, накрали. Так, все, гадіть. Тут що я візьму, наверно, це. Пістолета найшов. Це, наверно, були голи. Так, є ще боєприпас, нехай буде. Це таке треба. Це ж якісь дохляті, ні? Тут вже таке накришили, що не розбереш. Доводься до Ультра 1. В вашому секторі зривається сильний вітер. А, вийшов сюди. Евакуйтеся, занім надтягне радіоактивна хмура. Радіоактивна хмура. Ультра 1. Що, поїхали? Лечики тут на місці. Осторожні. Дякую цьому несмертельнику. Вони знають вашу позицію. А що це за зараз? Жетону взяв, бо мені треба евакуювати. Не знаю. Рей, поїхала. Не понял. Сейчас подожди, я хочу подивиться, що я викину. Це і моє, це моя, ну що це? Так. Що в мене в цьому? Та якого ти хера? Калаш такий, як ото, знаєш, Богдан жовтий. Біг в рамі радіоці. Побігли, побігли. Сідай, сідай, сідай. Так, радіація... радіація стає. Бісхов. Якраз ми встиг, якщо там його не відкрили. Перепони загубив. Ні-ні. Скорі добивайся. Це добре, що ніяке гапно не прокочував. Харбі я його. А може й. Тут хоч 60 патрулів та гилиш, поки несуться здання. Да, це тут пропуск треба. Є в когось пропуск? Є. Що попробую, це не моє, що воно таке понесу. Це ще може, що тут цитадель та не буде, а? Чи ми? Вживаємо спожовування в секторі, осторожні! Ось все, стоїть рота. А то Богдан, він там, чи хто там? Воює. Нічого немає. Я ж кажу, що цитадель там нічого, мабуть, немає. Так, що цитадель. Чи йдемо в окуацію? На окуацію і бігом. Бо все на сьогодні. Так, машина якась. Давно нагося. Спереді машина, але ж тут поти йде. Сполетів. Що? Я... запалили нахер машину. Там сидить більше, ще одна сила. Та тут 200 метрів. А. Вон ту машину. Бути не співай. За мною не рухаться, а? Ай... Вятрніше
ти ж запустив, чи це вона тільки появилась? Появилась. Ну, треба. Треба. Ультра 1, зближа ще евакуація. Снайпер стріляє. А, да, оно. Загорає. Оно. А, і на горі? Блядь, десь мене залишив. Сука, я побачив там, не на горі, а на горі не бачив, де він? Не бачу, де світить на горі, бачу, що ти... А дивись, сука, стріляє десь. Десь є, сука. Немає броні. А визвали мого самолюта, не визвали, не? Так, оно. Оно. Просто тікає. Засипаємо його. Побігли, побігли, побігли. Богдан, біжи, бо то є... Дивись, може, через стекло. Через лобове стекло, може. Ще один стріляє згори. Кажу, сядь, Богдан, десь збоку, бо через лобове, може, де. Ти його бачиш? Ні, утік, утік. Ано, втік. Утік. Так, далеко снайпер кинемо. Так. Частило їм. Отже, дивіться, мені треба на 5 хвилин дійти, або я не знаю, або подождіть, або згуляйте. Угу. Через 5 хвилин. Давай, 5 хвилин то подождіть.